Зараз я вам розкажу, як приготувати такий лаваш швидко вдома. Покладу в лаваш те, що знайшов в холодильнику. Сир, помідори, ковбаса, кукурудза та майонез. Розмащуємо майонез по всій поверхні лаваша, для того, щоб він був м'який та соковитий. Можна посипати улюбленими спеціями. Накладаємо начинку. У мене це ковбаса, а у вас може бути будь-яке м'ясо. Додаємо овочі, помідор та ще можна перець. Додаємо кукурудзу. Я її люблю та додаю дуже багато. Щедро засипаємо все натертим сиром. Загинаємо краї та скручуємо. Загортаємо у фольгу. Ставимо духовку на 180 градусів та ставимо лаваш на 15-20 хвилин. Дуже смачно пахне. I wanna dance in the lights. I wanna rock your body. I wanna go for a ride. Hop in the music and rock your body. Дуже смачно. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та до зустрічі в нових відео.